Мітингують і на заході країни, щоправда, не так потужно, як у столиці. Майданять, так би мовити, за графіком, аби ще встигнути по новорічні подарунки. Студенти знову всілися за парти, бо сесія на носі. З різних майданів наші кореспонденти. Львівський Євромайдан спорожнів. Ще вчора тут стояли тисячі мітингарів. Сьогодні заледве 200. Навіть прес-центр Майдану, який розташувався у сусідній кав'ярні і щодня приймав десятки журналістів, віднині працює дистанційно. Ми переформатувалися під гаслом «Досить стояти, треба діяти». Ми посилюємо вивезення людей на Київ, бо зараз дуже важливо бути в Києві. Студенти, яких тут на Майдані було більшість, повернулися в університети. Хоча навчальний процес не припинявся ані на мить. За останні 18 днів студенти пропустили майже половину занять. У вишах навіть задумалися, чи не перенести сесію. Студенти будуть мати можливість відробити ці заняття, буде продовжено заняття, будуть відбуватися заняття в суботу. Багато лекцій, які мали відбуватися у звичному режимі, ми будемо застосовувати інтерактивні методи навчання, дистанційне навчання. Щоправда, намети, які розбили біля пам'ятника Шевченкові у Львові ще у першу революційну ніч, залишаються. Сюди зносять продукти і теплий одяг для київських мітингарів. Я принесла теплу дубльонку. 46-48 розмір. Нові стененька, вона трошки полиняла зверху, але ніхто ні разу не був у діти. І принесла закрутки ще, 2 банки літрових закруток. 4 повних буси завантажили в автобуси, то що їдуть на Київ, з теплими речами. Коциками, шкарпетками, теплими речами. Повністю львівський майдан не замовкає. Щодня на 18-ту годину тут скликають віче. Яка ситуація на Прикарпатському майдані, знає моя колега Юлія Струк. Івано-Франківський майдан теж з кожним днем менше. Є сьогодні на площу міста вийшла не більше 1000 активістів. Це тоді, коли минулих тижнів їх було утричі більше. Студенти зараз на парах, вони готуються до екзаменів. Їм обіцяють навчання, що пропустили, не відпрацьовуватимуть. Наразі люди виходять двічі на день на мітинги, це о півдні та о 18-й годині вечора. Мітингують по декілька годин. Минулих тижнів вони тут чергували цілодобово. Люди, що стоять зараз на Майдані, кажуть, більшість з них зараз у столиці. Менше людей сьогодні тому, що основна маса людей, патріотів, поїхали підтримувати в Київ. Бо доля України вирішується саме в Києві сьогодні. І сьогодні громада міста вирішила, новорічної ялинки в Івано-Франківську не буде на знак протесту проти кровопролиття на Київському майдані. Натомість всі дерева у центрі міста прикрасять жовто-блакитними стрічками. Чи вщухають майдани на сході України, зокрема у Дніпропетровську, розкаже моя колега Ольга Волинська. Дніпропетровський майдан, який раніше стоїть за перезавантаження влади та звільнення побитого беркутівцями журналіста Валерія Гарагуца. На його лікування люди зібрали понад 7000 гривень. На підтримку дій президента у Дніпропетровську за увесь час мітингували лише раз, тоді як прибічники євроінтеграції збираються тут щовечора. Але містяни не забувають і про новорічні свята, і опісля Майдану вирушають по подарунки. Хотіли, щоб праздники все-таки состоялись, независимо від подій в нашій країні. Хочеться, щоб дітям було хорошо. Да, зайчик? Учасники Дніпропетровського майдану планують і надалі щовечора збиратися на Європейській площі. Сьогодні о 6:00 тут розпочнеться флешмоб з новорічними гірляндами. Ольга Волинська, Оксана Височанська, Юлія Струк, програма «Вікна», СТБ.